Близько 20 мільйонів гривень вкладуть у модернізацію міських мереж тепловики. У міськраді погодили інвестиційну програму реконструкції для Суми теплоенерго. Раніше її вже розглядали на виконкомі. Згода депутатів знадобилася після візиту Леоніда Пляцюка до Національної комісії регулювання енергетики. Програма, яка передбачає практично модернізацію всієї системи нашої техніки, включаючи сюди мережі, котельні і ЦТП. Після реконструкції мереж увесь майновий комплекс залишиться на балансі міста, а не перейде до орендаря Суми теплоенерго. На наступний рік також не передбачається збільшення тарифу, принаймні для населення. Тариф, який існує сьогодні, як і підприємство обіцяло, як настоював на це мер, залишається прежнім. Для населення тариф абсолютно не розглядався і він залишається в тих же номінальних значеннях. Для бюджету, промышленности и иншим потребителям тариф становится реструктуризирован. То есть в каждой составляющей входит транспортная составляющая, постачальная і виробництво. Сумські депутати інвестиційну програму модернізації підтримали більшістю голосів. Її реалізація розпочнеться наступного року. Із третьої сесійної спроби депутати проголосували і за надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою релігійній громаді Святої Матрони для будівництва паркового комплексу князю Володимиру Великому у сквері поряд з автовокзалом. Куратор проєкту депутат Юрій Перепека подякував колегам за порозуміння. Дуже гарний проєкт. Немає людей проти тих, хто мешкають поруч. Жодне дерево там не страждає. Є люди, які бажають швидше виконати цей проєкт, втілити. Дякую. А ось хокею на траві на «Авангарді» зелене світло не дали. Депутати вирішили залишити на стадіоні футбольне поле і відремонтувати ігровий зал з біговими доріжками. Таким було перше пленарне засідання сесії міськради. Друге відбудеться наступного тижня. Депутати внесуть зміни до бюджету і розглянуть програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.